А зараз стало управління з питань просто з надзвичайних ситуацій. Викидається одне слово, і там не йдеться про зміну функційних обов'язків, хоча ми це будемо стежити і будемо дивитися, що там змінилося. А йдеться виключно про те, що під реорганізацію потрапляють усі працівники Тернопільської міської ради. Усім не попереджується згідно цієї реорганізації, що впродовж 2 місяців не буде звільнений з роботи. Ми попереджували також про те, що в складі однієї з політичних сил залишилося дуже багато безробітних людей, яких треба буде працевлаштовувати. І зараз ми бачимо, що нашими руками, руками депутатського корпусу, пробують працевлаштувати цих людей. Я не знаю, хто це. Може, це й достойні люди. Може, вони і заслуговують того, щоб бути в структурі Тернопільської міської ради. Але абсолютно неправильно. Ми цього не допустимо усіма методами, щоб тих людей, які віддали своє життя роботі в цій структурі, які працюють тут по 15-20 років, зараз на забаганку однієї з політичних сил викидати. Я вже не кажу, власне, про саме це рішення, про формулювання. Взагалі є заступник вже новообраний Тернопільського міського голови по гуманітарних питаннях. Я хочу звернутися до нього, якщо він може прокоментувати, що означає заміну служби у справах дітей у службу у справах неповнолітніх дітей. Не можу прокоментувати. Ну, це не коментуйте також мені виступ. Скажіть, будь ласка, ви бачили десь повну...